Родина з 7 чоловік, серед яких двоє неповнолітніх, примусово виселили з власної квартири. Для цього начебто є всі підстави та навіть рішення суду. Викинута на вулицю сім'я тепер поневіряється чужими кутками. Чи легко втратити житло у Дніпропетровську? Далі у деталях. Тепер ми живемо в спартанських условиях, ні мебелі, нічого. У цій квартирі Любові Петрівни з її дітьми та онуками дозволила трохи пожити подруга. Малеча спить на дивані, дорослі на підлозі. Спим на полу, от на цьому одіялі. Ця історія почалася наприкінці 90-х. Тоді Любов Петрівна пожаліла цивільного чоловіка і написала розписку зобов'язання – віддати за нього 2,5 тисячі доларів. Сам боржник зник з країни, а кредитор став навідуватися. Пістолетом к нам домой приїжджав, але я говорю, я то тобі не повинна. Він говорить, ні, ти мені нічого не повинна. Ну, він так іти з нього требує, а з нього нічого взяти, а у тебе квартира. Недовго думаючи, кредитор подав позов до суду. За словами жінки, на засідання її не запросили. Та й про саме рішення Феміди вона дізналася, коли вже прийшли за майном. Ко мені приходить виконавча служба і приносить мені постановлення. Уже приходять описувати імущество. На рахунок боргу мали описати майно на 15 тисяч гривень. Зробити розстрочку чи відстрочку платежу жінці не дозволили. Та й замість меблів виконавча служба поклала око на саму квартиру. Мені твої речі не цікаві, я їх не продам. І не буду я їми займатися. Мені більше підходить твоя квартира. Оселю виставили на торги. На них, як і на суд, хазяйку не запросили. Так, 2003-го трикімнатна квартира на Калиновій пішла з молотка за 27 тисяч гривень. На той час, за оцінками незалежних експертів, її вартість сягала 62 тисяч. 5 минут 10 вже торги состоялись. Я зайшла в торговий відділ, вони говорять, які? Я говорю, вже торги состоялись. Катя Укрспецюз працює з 9 утра. Тоді на захист стала Генпрокуратура, постановивши, родина, що має неповнолітню дитину, не може залишитись на вулиці. Та через 5 років, 10 липня 2012-го, у квартиру постукали, а потім просто вибили двері. Виконавча служба, відкривайте. Він говорить, що ви з нею церемонитесь, давайте відкривайте, вибивайте двері. І вони почали топором одразу ж вибивати двері. Ніхто не представився, крім як Шаган. Шаган, виконавець, представився, але курочкою він от так показав. Той самий пан Шаган зустрітися з нами не схотів. Свої дії прокоментував телефоном. Каже, все зробив за законом і постановою АНДСУДу про примусове виселення. В законі обусловлено, що обжалування моїх дій можливо тільки в суді должником. Или в прокуратуре, если я совершил уголовное преступление. У нас решение выносится от количества денег и от цвета купюры. Ни одно решение не выносится просто так, на основании закона. Любов Петрівна змінила вже декілька адвокатів. Один з перших її правозахисників каже, закон порушили ще 2003-го, коли квартира пішла з молотка. Исполнительная служба АНДР Юна не уведомила человека о том, что она проводит оценку, о том, что человек имеет право ее оспорить, если не согласен с квартирой. И о том, что эта оценка проводилась избирательно и была заранее спланирована уменьшение суммы. Адвокат упевнений, тоді квартиру придбала людина близька до Укрспецюсту, державного агента з реалізації конфіскованої нерухомості. Серед нашого мільйонного міста один чоловік узнає случайно, неізвісно звідки, що проводяться торги квартири і купує її. Юрист додає, Любов Петрівна має всі шанси повернути квартиру. Головне, аби справою схотіла зайнятися прокуратура. Наталія Магда, Сергій Кочет, Андрій Гришников та Дмитро Солодовник. Деталі.